Раз, два, три. А, вот все. Раз. Раз, два, три. А, вот все. Раз. Угу. Раз, два, три. А, вот все. Блять, наконец-то починил. Так. Мен мантан geldim не bu? Мостаттан. Это у нас что? Почтовое отделение. Старушка. Схрон Жорика. Sonra geldi. Нет. Так. Мне сюда надо, где? Баржа. Накироченных. А, я вот так. А, маннык пардым. Маннык келдим. Понял. Так, значит... Ага. Основное задание var. Токи вари. Припои, потому что признают мозг. Зловно с потрохами, вот только кому это в рот надо где-то найти, ну просто. Ну да. Так. Угу. Это чё? Я улучшение поставил? А, прикольно. Скорость полета пули. Лучше скорость, наверное. Это я ставлю или нет? Или Коровинер? Коровинер была. Да, понял. Тимал. Так, у мене схрон бар. Патрон большой. Кихаешка лахпын. А, наверху. Не понял.
Обычно егер бар болачы. Руку сталкерга огак койгон. Кады бе хата унида? Тут же показывает. Вон там она остановлена. А, походу так. Понятно. Угу. Ничего. Ни хрена веса над таким. Опа. Тут по-любому схрон, где? Бля! Кентери. Дебил, что ли? Ну як, дістався? Не ржавою дорогою. Та намагались. Зона. Ти акуратніше там. І спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але свій. Анна Казер, де, бля. Блін, а, є. Это дирижабль стоит, да? Найти Хмурого. Баракуата что ли? Де бабусіки? У тебе всрать. Отдача пиздец тебе. Опа. Ну, ким бар? Ага. Ага. Мать. Открыть. Сообщение. Что за сообщение? О коровах. Кемари, виhavарда. Да. Öyle dersin bu tabarlarım kullanmadı. Abarı kuhatları. Bir düşer ki olsun.
Твой хабар, мой хабар. А, это типа бандосы, да. Опа, опа. А ты что, глушитель? Понял. А. Понял. Сортировать. Начинал бы мене разрядить. Разрядить. Так, потом выбросить. Разрядить. Вот это выбросить. Вас я продам. Шо нахрен, дід? Так, у меня артефакт же был. А, потом... убили это. Ну і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорі? Ніхто мене не посилав. Вважай, тобі пощастило. Тебе хтось просив, чи ти завжди під кулі лізеш? Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки. Детектор у мене вже є. Вітаю, тепер матимеш 2. Я тобі ж універмаг! Добре, там у печері рюкзак мій, пошукай у ньому. Як щось корисне знайдеш, буде твоє. Якщо до нього бандити не встигли дістати, звісно. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Ах. Що, срака вухата, дуй сюди! Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий. А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив. У мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь. А я як розберуся, так буду. От ж гівні. А. Вот який. Что дальше-то? Туда. Карта где? Тайничок. Вот здесь. Сходим. Заходить не бойся, выходить не... Заходя не бойся. Да. Заходя не плачь. Оптичка.
Так, я понял. Я понял. Где аномалия? Где? Автосохранение Вардона. F5. Ладно. Алтай, да. Отдала на артефакты. Опа, забрал. Баррета. Настоящий сталкер. Вот и все. Ебать! Гори, долбоёб. Мои. Усіх під нуль порішали! Патенігін мін. Дебіл. Поговорим. Що хотів? Дивна місцина. Можна знайти артефакти, мутантів, а справжнього друга хрін тобі. Щасти. Хрен тобі. Найти друга. Куда ты там? Ага, опять кто? Враги. Не умирай! Блядь. Алтай! Иди сюда, на. Абдай. Табуман! Пиздец, отдача лахти, вот тупая. Мышка вообще неудобно.
Сенца. Блять! А! Чумо. Товар смотрит, да? Ай. Урон, скорострельность, дальность, точность. Термозащита. Хаверская враху. О, Булхан Калаш. Нормально, нормально. Мотором масяг. Аномалиялар. Он юм готов, да? Волыну спрячь, стильдру. Давай, Галин, текстура загрузка дана. Вот такие вот баги. З якого питання? Угу. Блядь. Когда вот там все. Вот такие вот баги. Не затримуйся. Перевірив, ствола почистив, хабар О, богатля. закупив. Можна відпочивати. Ворк, Вовк, Сталкер, Сталкеру. Кто тебе?
Ну що за день? Купони на нулі, хабар не підняв, у шлунку порожня. Ни хрена, тачка лақтырды ду. Барта. Барта. Или Спарта? А, Варта. Па. Свидали isteyecek hoca onu. Bunu var dedi. Ніяк не можу до кровососів звикнути. Уже рік у зоні, а від них щоразу аж вивертає. Что мне делать-то сейчас? З розмовами до головного. Ну, Столивар. С разговорами главным. Главный где? Якщо купонів додалося, значить день не дарма. Здоров був. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Щасти. Ридера. Ваш сталкер біля скруту. Нема не опыта. Перший. І як У мого ці доктора. дівчини з'їли ковбасу. Так, від багатьох. Але ніхто з них її не те, що не вбивав, а навіть не бачив. З розмовами до головного. Здорово, мужики. Чого сумуємо? Непруху висиджуємо. А Нари, От главный, послухайте да. краще. Вчені всієї зони міскували та нарешті розкрили велику таємницю. Дегтярьом не п'є, тому що втомився від вертольотів. Блін, та не смішно. Добре біля духи. Вітер виє, метал співає. Краса. У разі підозрілої активності А, выкорливала. А, вот, все. Я шукаю припої. Ні, з цим до баті. Він отам сидить. Батя. Чого тобі? Чого тобі? Сядь, не маяч. Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту. Солдатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати 3 дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий. Співчуваю, капітане. Але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим. Де Косий? Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися? Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив 300. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід? Хто я, щоб судити? Не скажеш ти, скажуть інші.
Пакуйте їх. Спокійно. Ніхто нікуди не йде. Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного. Кортой Дерін. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать. Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося. То, радиация не будет, Дэвин. Из-за этой хуйни, что ли? Куда я мирах? Вот. От такі у нас розваги в залісі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить. Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий. Для всіх? Для всіх. Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити. Що ця варта взагалі таке? Реальна сила. Подобається нам це чи ні? Мені особисто ніхіра не подобається, хоч і від викидів я не в захваті. Але з відкритим забралом на них не пруся. Баті треба зрозуміти, що іноді заради своїх людей доводиться йти на компроміси. З кордону ми так уже один раз пішли, куди із Залісся підемо. Гаразд. Обіцяв розповісти. У кого мені за припоя дізнатися? У Зотова. Вони мені знову Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. макіті. І якщо їхні методи Тільки тебе ще влаштують. повернуся. Ну, або батю запитай. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Грьобаних Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Шую, Пропускать вона нету, тобі что ли? знадобиться. Так і не прокинувся. Я серьезно. Є для мене якась серйозна робота. Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаю, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришею Валяном. Що за валян? Гриша в зоні недавно, а його вже знають. Шустрий засранець, ризиковий. Плани один крутіший за інший. Додумався. Валян з новою волиною, а я думаю, як йому мізки вправити. І багато він тобі винен? Достатньо. Не розрахувався за недавню гулянку. А до цього за провізію. І демонстративно не чухається з цього приводу. Так що навіть не в сумі діло. Малька провчити треба, що в зоні так діла не роблять. Добре, це підходить. Останній раз я його бачив пару годин тому. Він поспіхом кудись на північ тупав, до водонапірної вежі. Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. 20% твої. Ага. Ок. Прикольно тут сделано, да? Привіт. Бувай. Чуєш, маленький? Розмова є. Значить, розклад такий. Готовий з тобою поділитися сталкерською мудрістю. Тут і зараз. На халяву. Цікавить? Можливо. А в чому підступ? Нічого стрімного тут нема. Я заборгував баті, от і відпрацьовував. Допомагав новачкам порадою.
Сьогодні мій останній день, тож вважай, що ти виграв у лотерею. І що ж я виграв? Хто на великій для тебе двоє найважливіших людей? Правильно, мамця з татком. А в зоні технік і торговець. І любити вони тебе будуть, тільки якщо ти сходки принесеш хабар чи купони. Зрозумів? А чим технік займається? У зоні найкращий спосіб зрозуміти, як щось працює, це перевірити на ділі. Ворога тримай координати місцевого техніка лінзи і торговця хом'яка. Прогуляйся до них, поговори, познайомся, прикупи щось, як маєш купони, а як нема, попроси у мольфа. І ще дещо. Якщо з кимось з угрупувань влізеш у бійку, іди до їхнього головного. У зоні конфлікти справа звична. Рішення завжди знаєш. Коротше, як поговориш з місцевими, іди на всі 4 боки, ага? Не до мене не чіпляйся. Вперше за день. Усе, баста. Відпрацював свій борг перед... Баста, пробувати сотно. Звалю на болото нахрен, щоб очі мої більше молодняка не бачили. Ха-ха. Навалер, да. Важний діл робить капітан Зотов. Сподіваюся, ти по ділу? Мені сказали, ти можеш допомогти з припоєм. Спершу тобі треба допомогти мені, сталкере. Сам знаєш із чим. Косий? Саме він. Ти дійсно віриш, що це Косий вбив твоїх людей? Це питання порядку, сталкер, не віри. Якщо вільні вирішать, що можуть безкарно вбивати моїх людей, настане хаос. Ми обов'язково знайдемо і покараємо справжнього вбивцю. Але зараз для порядку вистачить і мародера, який привласнив те, що належить варті. І що я можу зробити? Косий мерзота. Але для всіх місцевих він перш за все сталкер. І місцевість довкола малої він знає. Можливо, такий сталкер, як ти, знайде його швидше за нас. А звідки мені знати, що ти не кинеш мене? Ми тобі не торгаші чи бандити. Варта слово тримає. Я в курсі, що вільні нас називають по-різному, але кидалами ніколи. Мені потрібні сенсори, які Косий познімав з тіл моїх людей. Але якщо водночас і самим Косим щось трапиться, я не сумуватиму. Втім, я ж не наполягаю, сталкере. Не ти, так інші охочі знайдуться. Виходить, наважився. Ну, хочу... Умови прості. Я тобі кажу, що знаю, а ти наших хлопців не пресуєш. Домовилися? Кажи, а там вирішимо. Я попитав своїх. Думаю, він неподалік, на складі. Якщо ти відправиш загін, то... Загін він одразу помітить. Краще наш друг туди прогуляється. А щодо того питання, став. Мені здається, що краще відправити твоїх людей. Ти, дядько Льоню, не нервуйся, присядь. Посидимо разом, почекаємо новин з місця, куди ти моїх людей так сильно хочеш відправити. Сталкере. Понял. Магазин надо мне, магазин. Где у вас магазин? Видик тут. Или что тут? Ты кто? Да. Спробуй у полі під викид не попадати. Після нього виживає дуже мало. А хто виживає, їм жодні ліки й артефакти не допоможуть. Я знаю, я пробував. Вибач, я після викиду завжди сам не свій. Ні,
Подлатай. Так. О, Може, і знайду чим подіб. М. Якщо що, ти знаєш, де мене знайти. Бесплатно лечит, что ли? Лечит. Ой, гордыга. Ты чё баганулся, да? Куда идешь? Ага. Батя где, батя? Я спершу, якщо. Проясни щодо Валяна. Головне, що тобі потрібно знати, шкет мені винен. І якщо. Чим багато. И сколько даст? 400. У меня сколько? 850. Вайпер. Заходь, якщо що. Батя где? Посос до бару і каже. Ай, блин. А бармен йому. Ти охренів зовсім же. Мері нема. Что Вон від это камери. было будто? Так. На Б. Чё у меня? Нет. Птичка. Здание двух парей. У разі підозрілої активності бійцям варти дозволено ввести вогонь на ураження. Угу. Батя где? Файно сходив. Аж 3 артефакти. Ком'як з руками відірвав. Можна хоч зараз вертатися. Я знав, що це твоїх рук справа, Ріхтере. Це справа рук Косого. А коси чия людина, а? Моє. А ти чого вуха грієш? Сам же чув. Я зайнятий. Які люди. Вибач, якби знав, що варта так швидко до Залісся добереться, я б тебе до іншого місця відправив. Я навіть знаю, до якого. Що хотів? Опять бактата, да? Заїбав. Я шукаю одну людину. Ага. Припоя. Знаю такого. І де його шукати знаю. Але мені теж потрібна допомога. Допоможи мені знайти Косого,
І я розповім про припоя. Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив. Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа. Я би сам. А, щоб тебе там хапнули, а я потім пояснював, чому у мене в заліссі іс. Сталкера, аеростат у центрі залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я... Не треба нікуди лізти. У мене вже є наводка. Ти диви який. А я казав тобі, батю, хлопець тямущий. Знаю я, звідки його наводки. Гаразд. Тільки ти обережніше, коли косого знайдеш. Він і раніше не сильно спокійний був, а тепер взагалі. Але він усе ж моя людина, яку б хрінь не скоїв. Допоможи йому вибратись, якщо вийде. А якщо не вийде, то принеси сенсори, які не можна, щоб варта їх отримала. Нам цю кашу ще якось розгребти треба. Я понял. Ха. КПК на тему, ладно. Сейф. Ладно, давай. Ну, вас один нахтаж да как докрыть. Пиздец. 아직도 하든가 몇 Что там, какое задание сейчас? Найти косого смысла знак радиации. Что это здесь? А, вот магазин. Так, це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити. Ще пак. Ні, мужик, шукай собі іншого дурня, що на видиму смерть піде. Блин, мне работа предлагает я. Понятно. Просто тему легка. Да. А, схрон же. Не понял. Оп. Старый лах не было. Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай. Я не сидер. Я не сидо, новачків не ображу. А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами Ну, окрім того, який реально залізний. Ну, косом. Косий. Ще пак. Притяг мені стволи та сенсори. А на стволах же не написано, що вони вартівські. З іншого боку, виключно між нами, можна ж зрозуміти. Коротше, ходяча підстава твій косий. Зустрінеш, дай... То де його шукати, знаєш? Ну, мені заливав, що з дядьком Льонією буде Ну, Торгівець. погляньмо, що там у тебе. Что продать-то? Купи, бля. Ой. О, ох, какие прицелы, а? Интернете бесмях. Интернете бесмях тафанует, да? Где мои патроны? 5.45.39. Это 9.19 на Вайпер, да? Угу. 9.18 на ПМ. Угу, понял. Цены, да? Ладно.
Похуй. Продам. Халявно эти. Все, наверное, да? Что у него еще? 3... Бля, история мяу. Мяу. Заходь іще! Что у тебя работает? Стал? Вітаю у наших краях. Є одна справа. Маковое поле, это который все красным, это Е? Яка там у тебе справа? Ми з батьками, коли мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у Можеш дати. Вибач, сталкере, тут нічим не зараджу. Знаю точно. Буде. А, ми ж не договорили. О, сталкере, у мене робота є. Нагадай ще раз деталь. Треба, щоб ти сходив на макове поле і приніс мені родинну ікону. Це все. Сподіваюсь. Угу. Инженер надо мне, который будет пушки мои чинить. Ай, когда? Все, быстро перезеркалаем. В домах интересно, что-нибудь есть? Этот был, да? Оба. Понял. Кого убить надо? Так. F5. Блять, где аномалия? После. Та що вас так тягне сюди, а? Пацан, не ховайся там! Сюди ході по базарі! Ти вообще в курсах наше є добро хавальник відкрив? Ми братва ліктя! Кидали он. What the bottorido? Ah! Кимба! Теперь. Водочка. Серу. А вот тот-то родился на гриду. А, дай.
Ой, вроді вони тут заголодують тут. О, вігали. Ово. Угу. Алкашів. Бля, я по табаку так реально. Що ти трьося тут? Що ти трясся тут? Реально. Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали? Ну заходив тут один. Клікуху не питали, шуганули. Шуанули. Куди він пішов, бачили? У нас тут що, довідкова? Давідкова. Загатевне, мать тема. F5. Ага. Набридли мені розмови. Нудно. Братва, сталкер занудьгував. Треба полоскотати. Давай. Бодров. Все? Ну все. А можно было по-хорошему говорить. Ай, крутой дыртыме. Лікоть, тримай в курсах. Десь тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, весь хабар буде ліпше за новий. Птичку дай, водочку дай. Тебя смотрели. Что дальше? По карте. Газ. Ты то. Ей! Джентльмен, йоп! Іди сюди! То куту костріде, бля. Вільний, чуєш? Поможи. Там в аномалії. Ну, Ага. кентуха серйозному штриху бабла торчав. Ну, почкував жорстко, а розмутитись ніхіра не виходило. От він з безвиході вирішив артефакт. Короче, як... Якось пас. Не гони на мене. Я Сам то чого не витяг. сунуся в ту хрінь, там і відкисну. Реально, я краще... Добре,
Оце, тільки давай без мародерства. А. Тащите марш, что ли? А, барепет. А, вот так. Ни хрена себе. Клади поруч. Ну все, йди. Хочу на самоті побудь. То лічне. Май повагу. А що стосовно оплати? Ти кінта мого обшманав. Тому бабосів від мене не чекай. Ага. Ну все, йди. Хочу на самоті побудь. То лічне. Так. Кто здесь дома? А это у нас что? Ananı gidiyor Emskova. Nasıl izliyor? Rебята. Oo, zakata kadar. To'xtaymi? Aytib Qo'y, stalker o'tirib bitti. Öyle kadar. Опа. Математик. Опа, вот это мое. Вот это мое. Бросить надо. Бросить. Бросить. Все. Ага, бля.
Без. Вон то за домом. Эй, кто? Здорово. Надо здесь что-то найти. Аллах, ну ладно, ты по-любому. Попадай так. Кара, ловушки и перим, так одно. А. Тут граната. А тут что? Опять гранату. Ти хто такий? Якого хріна тут забув? Оба.
нема. Стволом не розмахуй. Я теж так вмію. Хочеш хто швидше? Гаразд, гаразд, охололи. Ти ж не з вартівських? Та ні, точно ні. Варті свій екіп на сталкерське драння міняти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Як сталкер сталкеру. Це ви вночі напали біля старого мосту. Навіщо? Вночі? Ні. Я вже зранку цих виродків знайшов. Ну і добив напівдохлого. Бачив би ти, як ці козли з нами кілька років тому. Скільки добрих сталкерів загинуло, коли ці виродки вирішили показати, хто в зоні хазяїн. Та в сліпого пса більше людяності, ніж у варти. Тож око, курва, за око. Є ідеї, як з малої звалити? Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є. Що за артефакт? Як він допоможе? Все тобі розкажи. Звичайний артефакт. Просто знаю, як з ним треба. Ясно. Більше питань нема. Так що, допоможеш? Справа життя та смерті. Гаразд. Я дістану артефакт. А я одразу в тобі сталкера впізнав. А ти як гадаєш? Ну хто зна, я всяке в житті бачив. Ну, не убил. Опять в пещеру лезть надо, да? А, мам. Не вроде опять. Anca maç. Nokta koyarım bu arada. Öldük bayağı bir. Благодарю o ikisi. Trup da. Abbas. Bilang kan dah setekar. Как тебя убить? Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Лох. Фух. Пиздец. Маленькие барготы, сюйлер. Что, давай быстро.
Артефакт у тебе? Якого хріна не попередив, що в печері така мудота водиться? А ти б тоді пішов туди? Отож бо й воно. Тримай і вали звідси. А ти красава, сталкере. Але грошей не дам. Нема. І манаток нуль. Пошарпало мене. Хіба що от є така вартівська хрінь. Фіг знає, що це, але може знадобиться. Бувай! Зона дасть. Побачимося. Robert. Аномалия? Где? Bunun buraya battı. Маковое поле надо найти. Харда. Харда. Халя. Так. Кому верить, кому дать? Сенсора. Новенький? Ну, проходь, будь як удома. Але не забувай, що ти в гостях. Якщо треба щось справити, це до мене. Якщо потрібно трохи лапші на вуха повісити, це до Миколаїча або до баті. У нас тут лапша на будь-який смак. Гаразд. Давай не тягни. Що там у тебе? Викладай. Улучшить или починить. А улучшить можно, да. Kaçım ki betten var burada. Офигеть. Я можу? Це ти.
Добре. У мене є координати їх останньої вилазки. Казав же, їх було 4. Макс Субота, Бедлам, Вася Панк і Мастиф, лідер групи. Так я же их видел. Полагодити щось? Щодо повтори дета. Є? Давай, побачимось. Странно. А, нет. Нет их. Мне нужен ты. О, Чим можу допомогти, сталкере? Ну, погляньмо. забирай, забирай, забирай. Забирай, забирай. Это вот это. Куртку тоже забирай. Тугна риба. Шах. Надо шаха найти. Подтвердить. Заходишь. Так, потом обратно надо к тебе. Что у тебя тут? Полагод? Викладай. Починить, починить. Починить-то. Уменьшение веса. Скорость. Угу. Викладай. Тебя уморожен. О, кидаемся надо, да? Давай, побачимось.
Окей. Кому помогать-то? Солдатам, либо... Им. Да ладно. Да. Слухаю тебе. Є кілька. Слухай. Що тепер? Ось ми. Дядь, провідник. Тому ти нас. Слух. Я Доповідай. Чому ти шукаєш лише сенсори? Хіба знайти вбивцю не важливіше? З твоєю допомогою ЧБ задовго він не протягне. Це я тобі обіцяю. Але щось мені підказує, що він там був не сам. І на сенсорах є запис про те, хто стріляв у моїх хлопців. А ось знайти їх – справа честі. Я його ще... Тут ти його точно не знайдеш. Окей. Хотя сенсор у меня. Пойдем к ним. К ним. Давай. Батя. Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо. Чому ці сенсори важливі? Тому що Косий свій вибір сам зробив. А сенсори цей вибір, і не тільки його, записали. Якщо вони попадуть до варти, то коршуном наші пики на кожному стовпі розвісить. А потім і нас самих поряд. Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про припоя. Я вже казав, щоб тобі не сумнівався, а? Припій. Технік МСОПа. Слизький тип. І ти не сильно схож. Розкажи деталь. Чергова охоронна структура з великої землі, яка вважає, що може казати сталкеру, куди йому йти, а куди... А на кого я На людину видатних можливостей з пошуку різних ідіотів. Але якщо серйозно, Припій – жадібний боягуз і ніколи не соромився бити в спину. Хоча... Чого це я? Мудил там вистачає. А от те, що ти з Припой... Не густо. Це все, що ти з'ясував? З Припоєм я раніше був знайомий. Випадково. А ось те, що він на сфері засів, це було для мене новиною. На ній, кажуть, мсопівці карти аномалій малюють. Так ось звідки ти його знаєш. Зізнавайся, що ти біля Старого мосту робив? Аномалії шукав? Чи щось цікавіше? Розкажи детальні. Кажуть, з її допомогою можна мапи аномалій креслити. Або навіть більше. Що саме більше, ніхто не знає. А хто знає, не... Розкажи про Сухіна. Сферівців начальник і Припоя командир. Якби на Малахіті створювали енциклопедію головних мразот зони, було діло, коли він 2 сталкерів наказав розстріляти. І знаєш за що? За контрабанду, яку їм сам же і продав, а потім зрозумів, що продешевив. Якщо Сухін раптом не вбачай подохне, тобі навіть батя подякує. А він... Що я там робив, мої проблеми. А от що ти там забув? Гарне питання. Пішов перевірити нову світлову аномалію, звичайно ж. Її з пошти гарно видно було. Шукав причину, знайшов тебе. Цікавий збіг. Гаразд, ми відійшли від тебе. Сферу штурмувати в лоба – думка тупіша навіть за похід в зону без бол... Я маю просто взяти і повірити? Якщо в тебе є свій інтер... Ми відповідаємо за тих, кого врятували, якщо що. Хочеш воювати з усією сферою? Та будь ласка, ідіть, не об... Я дізнався дещо цікаве.
Після того, як варта почала наводити кіпіш, Сухін віддав бійцям наказ зачистити резервний вузол зв'язку під ребрами. Гірше! Свідоцтва Сухінових незаконних оборудок. Компромат, січеш? Думаю, ти там зможеш знайти дещо корисне. Дещо, що відчинить нам усі двері. Понял. Понял тебя, понял. Фонд центр варта капитана Дотова. Ой-ой, это я лапу ценную. Молодец ты. О, тут что такое лежит? Хрена себе. А, bu erkeğin evinde. Kıyafet. Wow. Нифига. Опа, схрончик. Ты ядерный себе. Бля, мене кровосіся варити. Кровосіся. По-любому варит. Трейлер граблем. Так, снайпер. Откуда? Сгущенка, колбаска, еха. Сообщение Сидорович. Полям по полям. Маннаварите ваги. Синий трактор едет к нам. Вагна. 540 БПТ все. Ветер лисеет. والله تخبط على البلد هذا توا. اياه كده انا это был рэп.
Прийняв. Повертайтеся. Щоб нікому ні звуку. Слухайся, ні звуку. Ой, когда? Вода с радиацией, да по-любому. Радиации нету. У них тупо аномалії йде. Багато тут.
Блін, коли тут бар було. Костер бетта. Чудик. А давай, Вася, качество. А нет, нормальный бетта качество. О, чат каким нагребать, чат раз он тоже. А я просто. Так, нож придумал. Будем. Все готово. Коди від колектора змінили. Новий 2765. Але брах, усе зробили. Так точно. Прийняв. Повертайтеся. І щоб нікому ні звуку. Слухаюся, ні звуку. О, да, нет тут. Куда дальше? Опа. Айо. А вот дай. Все.
рядом. Ай, ну. О, вже остів 3. Ребят, алтон весь. Бля, тушканчики. Ребят, 3. А, у меня есть гранаты. Ага. Это вам. Вот так. Ольгахтар идет. Взято. Надо крыса прыгать. А, блядь. Бар. Все, куда мне надо сейчас? Тайник. Щось.
Пошла жара. На позицію! Прикривай! Але... Так. Bilen gideyim. Evet. О, текстура, загрузка и рынок тупой диванок. У меня, блин, шкаф открыт. Надо F5 постоянно в ответе, ладно. Надо харбута. Ладно. Гери. Этой. Давай наксуруем урок я. Здорово. Зай. Але ваш хаба половив.
стаканчики. Hayır. Где Аим? Охренеть! Кошки, мышки, кот на крыше елен-то. Пушканчик. Иди сюда. А эти камеры. Безпеку глиняємо. F5. Ай, ник nerede tuttum. F5. Tyyttä. Всё. Сложно. Патрон барактыр бала, автомат. Так. АКМ-74 выборта. Все что ли? Патроны охранять.
Ремонт. Камера говорю, Ковли. За дверью стоит. Ей, бидло, пушку кинув? Хто ти, бля, такий? Кому ти Германа здав? Ну ніхера собі, Вась. Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш. Бля, мочканути б тебе тут і все. Чуєш? А ти цю штуку давно чистив? ПМ без догляду часто клинить. Ну, я фартовий. А у всіх фартових батони горять. Що? Давай, быстрее этим бабу, ты дебил. Ты, да кабани пострелки. Опять, чум. Де мій довбаний сканер? ПМ ж часто клинить без догляду. Таке я фартовий. Смішно. Бля! Чуєш, я ніхто, просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти, але це все. Нестор займається сканерами. Нестор? Де він? Маєш з ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття, не прогавиш. Не пі... Гребаний батон. Дякую вам. Гребаний батон. На північ від Залісся. Погодь, вас що, накрили? Слухай, я не зливав Германа. Я, звісно, зливав людей. Але вас не встиг. Кары, блядь. Дай, блядь. Однією купою сміття менше. Нет, прикольно. Шукаю укриття! Карыгылах. Ну все. Покедово. Опа. ПТМ. Увеличенный магазин. Винта, энергетики, водочка. Что еще есть? Все. Урон. Угу. Ебовитензия. Жесткая ебовитензия. Поехали. Кимбаш. Я знаю, ти десь поряд. Акарылах. Кивлян арясыт. Come on. Аба. Акарылах тут kadar hürüydü. Что делаешь? Есть кто?
Не знаю. Ты здесь где-то рядом? Дебил, бля. Давай нах. Вот ее то в паре. Склад какой-то. Хорошечно. Я знаю, ты говорят. Усім бути на поготові. Пошел. Сумка диван. Да вот тушканчик держишь. F5. Ким Крылрер, у него доход на F5 подтригном на охот. Постоянно. Сохранение. То бля, на конете брага. Патроны не меняются. Энергетик мордут. Этим бахилетом стреляюсь.
Тут-то. До флота доходити. Столовая. Яка. Ой, бля, барлен, летим. Всех убью, один останусь. Вышел сталкер на крыльцо. Почесать свое яйцо. Сунул руку, там их 5. Это зона, твою мать. Headshot. Return ТХК. Оголь на ураження. Analiz yapayım. Aman Allah'ım. Elbette. Turbaktır. Где все? Cara, тут веселей. Потрібне укриття. Прикрий. Макары. Табутай. Табуман. Пусто тут. Бинтуемся. Аяга. Епа.
Леохтарин. Затупил. Урон на гостях пая так. Прицел неудобный. От оружия КНГ. Водиться неудобно. — 48 градусов да? Еще 2 плашки есть. Лазу надо купить. Пишите комментарии, ставьте лайки. Ну. Начинаем. Я мог без боя уйти, было потенциально. Это лагастно. Придется всех убить, пылай. Раз так. Окей. Опять графика не грузит. Подождем. Ламанок, эпитол ламанок харбат. Тач. Var. C'era mappa. Сейчас мы их убьем или нет?
Пошел. Давай. Выгляни в окошко. А вы... Постарайся. Ваша отдача один нахуй не удуть. Один на ох удуть. Ага, жесткая отдача. Здесь сколько трупов, а? F5. Лезут и лезут, вообще бесконечно дерди. А, Лухан базового атака не равно, танкалар тарин. Пиздец. Это хангарам. Прокрывай. Сталкер 2. Да, патроны метают. Отдата не вижу. Почему ты лагаешь? Или вот так сделать? Не, еще хуже, да? А если вообще вырубить это? Да, тоже. То зернистость паря, каровая. Не, если вырубить, то лагает. Нет, скачал.
Метод масштабирования. ТСР. А это чё? Нет, говно. Кадерге судья Харан. Харан улреген. Антон. Хараш. Он талахатывы не маны. Булахатывы. Интимный искусственный интеллект. Тоже хуйня. Ладно, нахуй напей. Здесь графиками не было, но вообще хабар повар бухта. О, вообще летает под... Он резкость пин. Хаян коример. Да, чё он? Где резкость? О. Ха-ха, графика пиздец. Ну вообще хабар повар. Курил графиком. Ха-ха, бля. Так, бля, это боевка 21 на харе идут да. Плохая. Именно боевка-то. Это баланс ем, бумана. Это балансируй. И так, чтоб лучше было. Он на рыбаке не для меня, полутого. Ваши заводы бомбин. Танковый дарин, трётрин. Все, им ничего не надо, нахуй. Все подохли. От одного человека. Отдай. Там может быть, нахуй, брат. Кури, у тебя вооружение, он вертясь, он нормально. Автомат, автомат, смех автомат надо. Чуешь? Хору, аномалии трубит. Танка им, вообще. Зашел, перебил всех, ушел. Полторубики. Кредит нас, один на горе уйдут. Или ты который. Вася. Тебя дебил. Тупые. Кары, все ладно. Когда на голову хитрили. Ай-яй-яй-яй-яй. Ни хрена себе там алларит ерлерде. Ай, граната. Кем текеллер. Як пердолит. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, как она вот... Это ханада. Заебал. Как-то каляли ты.
тупово оружиялактар хатыр. Ну, военныйдар бар, типа. Крутойдар, якобы. Ну, оружиялар туповое. Какие-то бичевские. Бишпайды. О, снайпер трубит. Киллер бит я. Пушка. Перегруз у меня, перегруз. Якийсь дайвер тахан горбуки, хай тахлай. Потрібна помоха. Ти ранен, да? Это скамер, Джаннер. Как мне подняться на второй этаж? Никак. Баш. Такого не так игра вообще. Монаргн. Жесткий перевес тардования. Блин, он ханай передрывал ими. Там солдаты. Як пердолі. Він десь поряд. Перевіряю. Апатайта. Жестко додирался. Калер тоже вот. Я знаю. Ти десь поряд. Все. Калля. Страдать нахуй не нужен. Пар это. هربت من العدو خليبي بالله الباب رجب بكره Ага. 45 АЦП. Откуда патрон? Какой ствол? Интересно. Мне нужна пушка. Снайпу мне дайте. С глушителя. Все.
Войны не будет тогда. Капец, слогом базы на бомбинг дрепнет. А они потом живые будут, нет? Интересно. Нет повода. Ай, когда? Да, реально дом тогда. Караван туда. Я домой должен. Ну, заначка есть. Гарбарда. Ага. Где же заначка? Allah desk vardı. Ой. This weapon. Здесь комната какая-то, да? Походу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, я пошел, ботнет. Скіфе, прийом. Ти що там влаштував? Хоча краще не кажи, бо я заздрити почну. Дізнався, що хотів? Трипій сам ніхрена не знає, але він згадав якогось Нестора. Нестор? Ха, все цікавіше і цікавіше. Ну що ж, ласкаво просимо до великої гри. Прощавай, мала зона. Іди на ізолятор. Там мої колеги допоможуть тобі з Нестором. Якщо домовитись, звичайно. Тупай через КПП Північ. Ключі батя дасть. І не бійся хлопців. Вони дикі, але симпатичні. Владеть ей надо все равно. Русское место. Увага! Сталкери! Наближається викид. Усі в укриття. Без нього розкішний похорон з оркестром. Власним коштом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Это уже аномалия.
Чего я думал, тут? Аномалия. Алло. Здорово. Дивіться, куди лізе. Тут уже нема чим дихати. Шукайте місце більше. Ша, кому душно, можуть піти пройтися. У нас одне залізне правило. Залісся дасть притулок будь-якому сталкеру. Батя, ну ми ж на рельси, щоб штабелями в один підвал. А нема у мене зараз для вас іншого. Варта там і чужих не пускає. Заходь, хлопче. У тісноті, зате живі. А викид, це що взагалі таке? Тримай ключ. Ти хотів говорити? Так давай. Ну що, правила прості. Стволом не махати, на інших не бикувати і від себе до... Якщо... Розкажи мені. Я... Але... Не зникай надовго. Ти хотів говорити? Так давай. Вітер, червоний і смертельний. Якщо до тебе добереться все, каю. Може, чуєш сповіщення, бігом до найближчого укриття. Ніхто в зоні не виживав під викидом? А є тут одні, розстріляли. Кажуть, їм на викид штури плювати. Але вони люди не балакучі. А я живих після викиду не бачив. Поки все тихо. Акуратніше дорогою. Ну? Як на... Ага, давай. Привіт. Якщо з бункера частіше разу на рік вилазиш. По-друге, краще їх. Бувай, друже. Оце погодка, а? У зоні... Може, побачимось. Оце Може, побачимось. О, не зникай надовго. А от і мій улюблений. Для тебе найкращі ціни. З зоною.
Заглядай, притримай. Сталкери, говорить капітан Зотов. Розслідування варти в малій зоні завершено. Тому право на свободу пересування я вам поки повертаю. Але й вимоги тепер до вас особливі. Найменше порушення і карантином ви вже не обмежитеся. Батя, прийом. Це маляр. Зотов, виявляється, не збрехав. На КПП схід чисто. Тому я буду рухатися в бік кордону, нарешті. А звідти вже на затон до Бороди. Сподіваюся, його там ще не втопили в болоті. Усе, відбій. То долг з волею гризти. Як думаєш, мутанта можна приручити? Я щось чув про сталкера з псевдособакою, але особисто такого не зустрічав. Так, треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає.
Анекдот сам себе не розкаже. Прибик. Для тебе Не діло мерзота, а ще ж є мутанти. Пішов ти! Всі ви! Ну, давай! Алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Попазарь з ним по душах. Може попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? Не одному тобі Валян винен. А чого ти вирішив, що мені не похір, а, дядя? Розберешся з моїм... І що ти зробиш, якщо. Хочеш перевірити? Давай, що ти? Я навіть зрадію. Люблю, коли мені мізки парять, так, братва? Ага, прямо обожнює. Ну, дядя, шариш, що тобі сказати намагається? Я сам вирішу, що мені робити. А, давай, не вопрос. Взагалі жодних, мля, проблем. Всього, сука, найкращого! Кляті гопники! Дякую, що заступився. Підійдеш? От вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити. Сталкере, дякую. Я теп... Ти спочатку. А, що, зроб? Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть жарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій. Шкода. Ну і хай йому греть. До бару я більше ні ногою. До
сталкере. Побачимося. Вечеря, ти труп, ти поняв? Гази лимонками! Веди! Морди вниз! Прикрий!
Він все-таки до нас. Я ж казав, хай підходить. Потім поспілкуємось. Тупай до стара. Не знаю, що ти тут забув, але ти вчасно. Скажи мені, сталкере, тобі можна довіряти? А Ріхтеру ти довіряєш? Це він дав ваші координати. Сказав, допоможете знайти Нестора. Ха-ха. Схоже, ти наш Тузбрук. У нас в підземеллях під фабрикою свій інтерес. Але крім цього, ми наштовхнулися там на одне з укриттів Нестора. Тільки є проблема. Варта. Поки мої люди були всередині, вони перекрили нам. І нам би зараз сильно в пригоді добра людина сталася, для якої такі.
а своїми силами витягти людей. Чи я якийсь особливий? Ну, одна перевага в тебе точно є. Ти про нас мало що знаєш. І у випадку чого варті багато не розповіси. А вони. А вам, Нестор, Сам старий нас не цікавить. Але він, як та сорока, тягне все, що погано. І я з великим інтересом глянув би на те, що йому вдалося дістати в лабораторії під фабрикою. Документи, занадто ви організовані для вільних. Хто ви? А ти спостережливий. Ми іскра. Якщо коротко, наукова розвідка НТЦ Малахіт, яка працює на сталкерське майбутнє. Але зараз зона у великій небезпеці. І ми протистоїмо тому, що їй загрожує. Я подивлюся, чим... Зважай. Там можна і без кіпішу обійтися. Будівля велика і занедбана. Шляхів обійти патрулі та охорону вистачає. Моя група востаннє виходила на зв'язок з підвалу. Там же є і те, що потрібно тобі. Коди доступу. Стривай. Візьми мій пістолет. Якщо доведеться стріляти. Як кажуть у нас, зона любить тишу. Так. Магазин нужен. Тупого автомата авторимуть. Опа, аптечки. Что это такое вообще? Хаида. Дайте таке. Таскать. Солдатик, чего уселся?
Быстрое перемещение. Да. Вайпер. Надеваем. Браття, іде викид. Шукайте укриття. І без тебе паршиво. Бля, выброс. Зараз лихавача. Ей, ви нахера? Укриття, швидко. Так. Да. Что-то братишка притих. Обида залита в груди. Не можешь ни хавать, ни пить. Сука, не хочется жить. Дарил ей столько добра. Палил мне столько бабла. А ты думал лишь ты и она. А ты думал лишь ты и она. Давай. Бля, да. А, ні. Нарешті закінчилося. Все гаразд. Тоді виходимо. Чувай, дик. Починай нагарлити. Глянуть. То быстрое перемещение Гоярба. Зараз это ну кордон. Свалка. Изолятор. Пойдем. Чина засыпка. Гарбах патронах пи.
Підем ключі до цього. Шпітель до ПП. Хотя бы так. Хотя бы так. На энергетик сают. Мангают, мангают. Бухают, мангают. Имбирь перевес где он? Шагилом было. С глушителем меня тихо повахта. Если тебя враги не видят. Берелер. Evet tar. Потенційна небезпека. Возможная опасность. Ох, ну автобот. Всім бути на поготові. Шукаю укриття. Хочу стати периметр. Потрібне укриття! Прикрий! Розійтися! Потрібне укриття. Прикрий! Прочесати периметр. Примитивно. Сейчас 45. Так, наверх. А вот так, блядь.
Анекдот розкажіть. Состояние. Раньше. Да. Ни хрена себе пошкабатила болтер. Да, це буде. Вона заебістю. Ёперный бабай. Набрален. Паны патроны. 308. Яман. Матригов нет. Ой, матом все удобно. Сайт вы умеете. В смысле, это мои? А тут... Бля, не понял. Ну хоч анекдот розкажіть. Доктона, хаям. Усім бути на поготові. Тушканчики. Идите сюда.
идее все. Что-то ищи, да. О, за перевестами. Бронебойный. Обычный. Это что? Гранатомет. Надо половину выбросить. Антеннами половину выбросить. Антеннами половину выбросить. РПМ это что? Слишком дохуя было. Так, я был на патроны. А это наши стоят. С ними. Акуратніше, сталкере! В чому справа, сталкере? Ігра гвар була. По-любому. Ну все. Пока. Болтануть здесь.
Ama var. Понятно. Кровосос. Уже громила вард. Ну же. Давай, давай, давай. Тварь. Та при чого тут я? Я всього лише технік. А я, Еліку, ти технік, який займається сканерами. Кожен, хто хоча б і торкався під прицілом. Роби, що кажу. Записи та документи кидав в смалку. Ти бачив, що в тих документах? Та за такі убити можуть. Я то бачив, а тебе їх читати хіба просив? Розслабся. Поки терикон мій, тобі ніщо не загрожує. Давай, бля, не займуй. У мене що, вибір є? Доведеться до віку в цій майстерні на териконі горбатитись. Мотлох сталкерський перебирати. Срані сканери. Шаровая молния. Тут ізолятор. Вісточка надіслав. Що вони відправили сталкера на допомогу. Ну, поки буду вірити, що ти друг. З ким я взагалі розмовляю? Я представлюся, але іншим разом. Так як твоя смерть не входила до моїх планів, раджу йти до мене. Сходами нагору. Код від дверей надіслав.
Нашел их. Ноль. Вверх по лестнице я как-то. Круто в двери я себе скину. И болтанулись. Ха. Круто, прикольно. Лена Гомес, да? Мистер Гомес. Кровотек кто делает? Был. Не стріляй! Це я, Скіф. Допомагай. Тягни Целено сюди. Давай! Запускай! Так, повільніше, попереду ціла вічність. Разом з ними засмагатимеш. Бля, что под дробовик ты стоишь? Чё? Прикольно. Han är dall. Куда подойти?
Радий знайомству. Зона ще неодмінно зведе наші шляхи, Скіфе. Şimdi kıymetli bakamayınca payda. Neler bilebilin ne var hakkında paralarım diyor. Şey. Все за радиация. Вроде так. Сам не говорю. Или скажу. Я нашел твоих людей. Ти цілий? Блядська варта. Добре, що хоч хтось вибрався. Я дещо знайшов, коли був всередині. Виріб 81. Добра робота. Без тебе ще одна таємниця зони розча... Ми не домовлялися щодо оплати. Але я не люблю бути в боргу. Чи я хотів мірити? Питання? Від зони не мо... Звертайся. Привіт, де? Бронежилет.
Так, что продать? Сложно. Тромбар. Бумач. Это пупышка нахуй. Скіфе, ти? Не очікував тебе тут побачити. А знаєш, у мене для тебе дещо є. Я тут багато чого переосмислив. Але ж головне, що живим дістався, так? Артефакт то міг і не врятувати. А сюди наші ж. Та налажав я в малій, схоже. Слухай, той, на фабриці, він. В піднесеному. Так? І що ж дорогою сюди з тобою сталося? Нарвався на групу полуденців. Тягли якісь залізяки. Не знав би, що моноліт того. Подумав би, що я, звичайно, одразу у посадці заліг. Але між нами всього метрів 5 було. Не знаю, як не по. Бувай. Музыкала, карвай. И сколько метров? 800. Пиздец. Ой-ой-ой. Автобег лохла. Килограмм. 6 килограмм. 2 килограмма.
Нажми гриву. Ай-ой-ай-ай. Віддогам тут. Угу, аномалія. Сколько метров? 140 осталось. Везде аномалия, да? Быстрое перемещение в планы. Как же это? Там свет горит. Здесь. Эй, база. Эй. Быня. Гони, Джой. Я тебя не слышу, братан. Игра тупит. Не я виноват. Мгм. Бля, домахався. І як тепер її дістати? Автомат, что ли? А я заберу. Йопта. Ну і де він? Братан, то моя. Я виронив. Я не дам тебе. Калашматик, мій рідненький. Іди сюди.
Щось не бачу твого імені на стволі. Да, сталкере. Потрібне місце ти. То бля, мен benim kalaşımı benim diyor. Tamam. Örgüs ben tоспаги. Відвали, жулік. Жулик. Жулик, не воруй. Салам алейкум. Салам. Салам. Магазин нужен мне. Ну так, і повнісінько. Але ж хабар хороший. Магазин. Срочно нужен магазин. Дайтесь. Вечер в хату, друзья мои. А ты мне и... Или не ты? Мне оружейник нужен. Я вмовляти не буду. Якщо засяв, іншого знайду на твоє місце. Я ж что Та засял? не засяв я. Не засял я. Зроблю так, як Я замовляв. тебе кажу, без не... Ну, здоров був, А сталкере. я скажу, бо З чим для до того, мене? що ти в ділі. Якщо купити, продати, валяй. Ні, шур... Торговать. Наконец-то. Вот это забираешь к себе. Калаш себе оставлю. Только 5 патронов. Вот это забирай, вот это забирай. На СВДшку. Шевяки, я на СВДшку. Вирус выдала, он на коллиматор калах автомата дыхает. Пистолет нахуй. Это вода. Саерка. Калаш чей то ярко чей-то. Одинаковые, да? Одинаковые, иди. Цвет киля. Скиля. Калаш. Поменьше весит выпад. Так, что еще тебе продать-то? СВД. Вон. Подствольник тах. Так вот. Нихуя, ты чё? Бля, Марк, отлеснем. Ана халдырыкта айтым, анылыкта алим, аны 305 рыбыдырын айыппат. Мен атлап будырыным, да? Это куда пойдет? АР-ку пойдет. Сюда. 5,56 нужно. Сейчас только дробь-то. Чиназис. Пошел сюда. Чиназис, дивит. Калаш. Такое. Вместо калаша вот это вот. Толтоники бегают. У тебя вообще нет, да, такого патрона? Так. Что у нас тут тогда? Все, бывай. Я Бачиш? Затоном. Якщо хочеш, щоб я працював, стоп. Твоя правда. В мене кур'єр нещодавно пропав з вантажем. Я міг би Гонзо, це мій кур'єр. Востаннє виходив на зв'язок біля місць. Запитай. Понял. Так, дальше какой магаз нужен? Нужен. Энергетик. Колбаску покушаем.
Оце я задовбався сьогодні. Послушать. Пивка бахнуть. Так, новий гість. З кордону чи з малої? Ага. Щось мені здає. Не здається. Звідти й прийшов. Не підвело око. Ну, Добре. По бабкам. Ну як? Привіт, став. Є в мене. Печенек Тарин тоже бутылки. Заходь, випивай. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Ну, братику, за нас і за того, хто нас виручив. По 5 крапель. Куха. Проводник. Урон. Торговец. Кровать. Ну, побочная активность. Что-то базарил. О, нет. Ага, понял. Чого кривишся? Знову відхопив? А було діло. Нічого, відлежуся. Ты медик, да? Кому ти що доведеш? Під Бля, смертю мне шконка ходиш. нужна, шконка. Тобі точно нічого. Злом. О, и ты мне нужен. Давай, вивалюй вже. В тебе на обличчі написано, що... Нестор. Сканер. Отакої. Спочатку ті жлоби. Ну ти хоч перо під... У тебе проблеми. Це очевидно. Я можу з ними допомогти. В обмін на деяку Одразу до діла, так? Без Нестора тут повна срака. Я в ці рамси влазити не збираю. Що з У мене тут неподалік майстерня. Єдині, хто про неї знав, це я з Нестором. А тепер ці урки, мабуть. Ну, боєць з мене такий собі. Я більше по інструментах. Тож довелося вигадувати. Я увімкнув сканер, той наплодив аномалій, а я під шумок встиг утекти. Підозрюєш когось в нап... Я тобі кажу, від несторівських муток самі лише проблеми. Захочеш влізти? От було б добре, якби ти пошарився в моїй майстерні. Є думка, що сам я старикону нині, ні ногою. Та як тобі до впод... Гаразд. Усе, що там знайдеш, принось мені. Сподіваюсь. Обирай, що з пушкою робити. Чини, бля, пушку. Прицел можно снять? Или нет? СПДшку чинить 17 тысяч. Пиздец. Вот это... достать хочу вот эти все. Можно вот то по идее достать. Или нет?
Модулі. Калаш по номеру бадаш. Ага, ладно, да. Да. Бронежилет. Смещение веса. Стойкость. Бабок не хватает. 3600. 4К только. Защита. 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 Ни хрена себе. Хотя надо под... на тебе. Буде діло, забігай. Смотришь мастерскую поисков наводок. Вібач. Ну що, підем? Не стиканув? Кенеджер є. Якщо що, миттю повер... Понял тебя. Привіт, сталкери. Одразу до справи. Я знаю, хто ти, і здогадуюсь, навіщо ти сюди прийшов. Ніякої містики. Суто правдоформація. Звик читати новини з великої і всюди заводити корисні знайомства. Колись я теж прийшов у зону за правдою, тому хочу тобі допомогти. У схронах, координати яких я тобі передаю, будуть речі та інформації, які мені вдалося добути за роки. Мертвим воно не треба. А по документах я вже давно мертв. Припекло ж Нестора Сподіваюсь, скоро зустрінемось. А щодо речей в схронах, це не найцінніше, що мені дала зона. Ты чё такой? Ты кто? Алло? Поки Нестор тут рулив. Бувай. Куда идет? Зараз би... Так, контекстное меню, вот так.
Схрон, где мой оставить? Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними. Ну вот, ах. Вверху. Сюда нельзя. FPS падает еще. Чё, блядь? Чё, блядь? О, где текстура. Покинул А джамп. нічого у нас компашка весела. Зараз від себе додам. Вирішив Ной зібрати кожної тварі по парі. Приходять до нього 10 вартівців, а він їм і каже: слухай, мені тільки 2 тварі потрібні. Загнув так загнув. От щось печених яблучок захотілось. Ах. Пушку прибрав би. Можешь поймать. Италия. Аномалия. Давай. Алпаш. Это стекло гидрофон почти не было в ней. Я понял. Туароварова по-любому. Я не падала. Нет, ведь. Так. Энергетос бахнем. Тут труп лежит. Походу, да. Ой. Твора гадяренне. Чий, уй. Man.
Поняла. Он ее оружие. А как мне в дом зайти? Я понял, что тут они мертвых. Ага. Через крышу. Нет. А, понял. Понял тебя, понял тебя. Блять. Посюда что ли? Ту-ту-ту-ту. Так. Ну и... Сколько до туда метров? Так, надо в маковое поле еще пойти. Империал, кто смотрит, напишите комментарий и поставьте лайк. Далее. Все, это нычка. Сохранение. Кабанчик.
Ебаные баги. Öyle verdim. Ау. Блять. Джейген Бахован кидал, то он дом мне посмотрел. Ну давай, кровосися. Сканер стоит. Блять. Я тебя понял. Давай, давай. Сохранение. Выключить сенсор. Всё. Изи. Уплотнитель муфт, возвратный механизм. Чертеж. Там что? Ничего. Я понял. Пойду наверх. Плюс карта от мастерской. Использовать хлеб. Аптечку. Аптечку. А еще научная аптечка была. Синяя, желтая, красная. Домой. Это геймер левел. بطريقة это что было? Ай,
Дай да. Пиздец. Шел нахуй, бля. Опаньки. Только забираем летун. Чиназис. Понятно. Триста метров. Аномалии. Вот тут я не пойду. Бля, там тоже аномалии. Вот стоит одно. Шел. Жопу. Наверху по-любому тайник лежит, ладно. Тут по-любому тайник лежит. Ой-ой-ой-ой-ой. Водки бахнет. Вот так вот. Мусор. Тут тоже тайник по-любому. Там. Да, здесь бы зайти, что ли. Бля, побочка где? Терекону тепер важко доведе. Побочка. Ніхто з ними перетерти не зможе. Блядь, я не туда, что ли? Привіт, сталкере. Вип'єш? Заходь, випивай. Где он был? Припекло ж Нестора загубитись так невчасно. Хоч би кого за себе лишив. А. Вот ты где. Знайшов це на ба... Ще пак! Це ключ-карта до моєї майстерні. Запасна. У Нестора була. Є ідеї, чи... Взагалі. А от Нестор. Координати. Проводник. Можу
Ну. Проводник. Загрузка. Блять, игра сломалась походу. Да. Все. Пора прекращать. Ха-ха.